змарнілі, брудні та втомлені. Ці хлопці тільки-но вийшли з позицій на околицях Бахмута. Протягом ротації їм щодня доводилось відбивати лобові атаки росіян. Тепер на них чекає короткий відпочинок, а на декого ще й лікування. Пищить сильно, якщо язкий звук дуже сильно пищить, воно глушить. Сашка напередодні оглушило близьким вибухом. Свої атаки росіяни постійно супроводжують масованим артобстрілом. І сховатись від нього не можна, адже дистанції короткі і ворог може зайти на позиції. Тільки на голос чуєш, що приближається, починається арта, там міномети, АГС, таке, ну і вони лізуть. Сховатися, ну, якщо сховаються, запригнуть. То вони бояться, їхнє завдання яке. Вони прийшли. Визвали нас на бой, щоб визначити вогневу позицію. Відповідно, працює артилерія. Вони бояться, ми як? Вони до нас підійшли, ми їм почали насипати, вони зразу втікли. А це вже сам Бахмут, який перетворився на суцільне пекло. Вибухи тут не змовкають ні на хвилину. Росіяни б'ють хаотично, тому куди прилетить наступного разу, ніхто не знає. Хто наш? Роман досвідчений військовий і до канонади вже звик. Каже, в останні дні інтенсивність обстрілів Бахмута трохи знизилась, адже нашим воякам вдалося вибити окупантів з передмістя. На цих кадрах наші бійці успішно штурмують позиції вагнерівців. Це дається нелегко, а подекуди високою ціною. Роман каже, військові розуміють, що місто здавати ніяк не можна. По чуть-чуть, але стараємося відсувати. Ну все, помаленько. Наша артилерія під Бахмутом теж не відмовчується. На відміну від росіян, українці стріляють влучно і доволі ефективно. Що? О, нормально, да? Чітко, угу. Політайте в окружності, пошукайте ще цілі. Як прийняли. А цілей достатньо, адже не маючи змоги зайти в Бахмут, зараз росіяни намагаються обійти місто з флангів, але і там отримують по зубах. Наші хлопці неймовірними зусиллями тримають оборону. Пані Наталя ретельно перебирає аптечку з медикаментами. Завдання її екіпажу – доправляти поранених до шпиталю. Фельдшерка вже 3 роки у війську, як і вся її родина – чоловік та 2 дітей. Про героїзм своєї роботи жінка соромиться розповідати. Єдине, про що мріє – це якнайшвидша перемога. Як не складно було нам, хлопці, ми знаємо, що ми на своїй землі і ми переможемо. Це саме головне, саме основне. Так що ми знаємо, за що ми боремося. Українські воїни знають, тому і тримаються, хоча інколи із останніх сил. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».